111 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, атакують росіяни одразу на кількох напрямках. Намагаються прорватися в районі Куп'янська та Лимана. Загалом, за минулу добу там відбиті 25 ворожих атак. Складно нашим оборонцям біля Бахмута. І у навколишніх селах точаться бої. Росіяни намагаються вийти до Часового Яру. Відбулися 22 наступи на українські позиції неподалік Богданівки, Іванівського та Кліщіївки. Рашисти не полишають спроб оточити Авдіївку. За даними Генштабу, всі ворожі атаки українським захисникам вдалося відбити. І більше про героїчний спротив окупантам на українському сході. Дивіться в нашому огляді. Важкі бої точаться на Луганщині. Це кадри Азову із лісів під Кремінною. Бійці отримали завдання зачистити ворожі позиції. Три піхотні тактичні групи провели штурм укріплень окупантів. Ворог вів щільний стрілецький, мінометний та артилерійський вогонь. Та наші бійці впоралися. А це кадри прикордонників бригади «Помста». Із зенітної установки вони знешкоджують шістьох окупантів. На цьому ж напрямку аеророзвідники виявили ще одну групу піхоти противника. Координати передали мінометникам та гранатометникам. Результат – мінус 11 росіян. Та власних втрат ворог не рахує. Деокуповані населені пункти засипає з артилерії та авіації, штурмує і вдень, і вночі. Тиск противника на Білогорівку не припиняється. Ворог атакує там за підтримки авіації. Крім цього, під ударами артилерійських установок опинилися Серебрянське лісництво та село Невське. Та попри всі обстріли, там лишаються цивільні і виживають вони завдяки допомозі. Важкі бої по всій лінії фронту і на Донеччині. На Бахмутському напрямку напередодні наші оборонці відбили десятки атак. На цих кадрах від 26-ї окремої артилерійської бригади ліквідація бойової машини із десантом росіян. Ворог тисне дуже сильно і завдяки мужності наших хлопців, які стоять саме на нулі, які тримають саме піхоту ворога, вони там не проходять. Так, дуже багато підрозділів ще працює, і мінометники, і артилерія, всі у связці. На цьому тижні артилерійські такі огні зі сторони ворога, вони набагато менші, ніж були на минулому тижні. Важка ситуація і на Авдіївському напрямку. Ворог кидає усі зусилля задля захоплення українських рубежів. Околиці всіяні згорілою ворожою технікою та трупами росіян. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони протягом минулої доби відбили 21 атаку ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще 12 атак біля Первомайського, Невельського, Донецької області. Це кадри 110-ї окремої механізованої. На них чергове знищення піхоти противника. Щодня на Авдіївку летять десятки авіабомб та сотні артснарядів. Росіяни систематично стирають місто. Підрозділи білих янголів помітили ворожого армійця під час евакуаційного рейсу. Знаходились разом з військовими Збройних сил України і помітили чоловіка, який йшов в нашу сторону в військовій формі, схоже на форму Російської Федерації. Виявилося, окупант втратив орієнтацію після того, як ЗСУ накрили його групу вогнем та опинився на українських позиціях. Це в Красногорівку. Куди? Красногорівку. Красногорівку. Відвіземо з Красногорівку. Та ні, завіземо. Оружие. Штормзе? Да. Полоненого передали опергрупі Сил оборони та безпеки, надали медичну допомогу. Тепер він поповнить обмінний фонд. Окупант розповів, був засуджений в Росії, приїхав в Україну воювати, аби отримати амністію. Служив у підрозділі «Штормзе», який штурмує Авдіївку. Оборони обіцяли, що через півгоди я зніму всі судимості, коли я контракт підписав. За це я тільки пішов. Тим часом з Авдіївського напрямку продовжують вивозити цивільних. Протягом останніх кількох днів рятувальники та поліцейські вивезли з Очеретиного та Восходу 11-х, в тому числі 2 дітей. Спасибо вам, ребята. Спасибо. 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 Спасибо.
Евакуюватися з прифронтових територій закликають усіх цивільних, адже це єдиний правильний крок, аби вберегти життя. Із вірою у Збройні Сили України Юлія Курчевська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».